Що відбувалося, коли в наше місто чи село прийшли рашисти? Почалось пекло. Почалися обстріли, заїжджала техніка. Стали тікати люди. Нічого не було їсти. Ми сиділи голодні. Дуже страшно. Я боялася дуже сильно за своїх дітей. На даний момент ми не виїжджали. Ще на даний момент немає роботи. На даний момент зараз дуже тяжко. Дитина хоче йти в садик, немає коштів, як її встановити в садочок. Дуже хотілося, щоб ви допомогли, так як дуже потребуємо вашої